Тому ми свій обов'язок отримали. Як відділення, полковник Цвір. Дуже приємно, пане Володимире. Академік, який медичний наук, генеральної юрої ставці Лурін. Ми переможемо. 100%. Добрий день, бажаю здоров'я. Ну як ви, хлопці? Хорошо. Не хорошо. Хорошо. Нормально? Нормально. Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5-го числа. Ні, 6-го, наверное. 6-го. Вода 100 мина? Мина. Петерпеню. Чим можемо допомогти? Ну, стоїть, шалава отлично. Да. Заботиться. Супер. Почала готувати на стіл, накривати будемо і за перемогу, і за мир. Тесь нас дуже буду поважає. Дякую. Дякую. У нас же есть и на голову, так точно. Указом президента України за мужність, самовідані дії, воєнний захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджена медаллю за військову службу України. Сил вам, ви молодці, заради вас і на ваших плечах все це. Вдома. Це найголовніше. Старший солдат, Попрович, Богдан Тетянович, дуже важливий. Вони нас молодці. Поправляем? Поправляйте обязательно. Это важно. Добро. Ну, помолимся, выходим. Ой, молодец. Сделаемся. І ще один раз.